Всім привіт, друзі. Ради вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде точно така, тому що сьогодні у нас в гостях буде людина. От ви, я думаю, багато там чуєте. Купили там машину чергову, там тра-та-та. Але от знаєте, ну для ЗСУ я маю на увазі. Але фішка в тому, що насправді далеко не так багато людей в нашій країні, які ці от машини реально возять. І привозять. Тобто, одна справа там зібрати гроші, одна справа там відремонтувати. Але от реально ті люди, які системно цим займаються. Повірте, цих людей можна перерахувати на пальцях двох рук по великому рахунку. От. І та людина, яка до нас сьогодні завітала, це якраз людина, яка вже більше 60 машин різноманітним там службам завезла. Причому завезла це в прямому сенсі цього слова. Тобто, це коли людина їде, бере, знаходить, сідає за кермо і приганяє туди, куди скаже військова частина, чи там куди їм треба, прямо от. Знать, тримайте, забирайте. От, тому я думаю, що йому є що розповісти дуже цікаво про те, як це працює, про систему шлях, як взагалі українським волонтерам їздиться зараз по дорогах Європи і не тільки. І все це ми зараз обговоримо з Дмитром Завражним, з міста Кропивницьким, громадським активістом, бізнесменом і волонтером. Привіт. Доброго здоровечка. Нічого не збрехав, все правду сказав про тебе? Ні, ну ми не будемо всі регалії, звісно. А, ще автожурналіст, власне, ну, що про тебе ще треба сказати, команди? Громадський діяч. Це я сказав. Журналіст сказав. Сказав. Автоімпортер. От це не сказав, так. Да. Мотоімпортер. Байкер. Так. Займався з пелюшок автомобільною темою. У 4 рочки ледве не угнав автівку сусіда. Це як, вибач, будь ласка. Сусід приїхав на обідню пору, лишив автівку з ключами, приватний сектор. Так. Пішов по поїстеньки, виходить, а автівка заведена, працює. І не просто працює, а сама ще й газує. А я вибачаюсь, а як ти, ну, типу, ти діставав ногами до педалі, чи як, в 4 роки? Як? Ну так сусід же ж і не бачив. Нікого нема за кермом, а автівка працює і газує. Тобто, мені в 4 рочки вистачило клепки. Підійти і відкрити «Жигулі». Це були «Жигулі», я зрозумію. Це копійка була, так, 2101 вас. Залізти, провернути ключ запалювання і дякувати Богу, автівка була не на передачі. Бо я б заїхав прямо сусіду додому. Я тобі хочу сказати, що далеко не всі люди навіть дорослому від ці копійку можуть завести, а ти в 4 роки завів. Так що, в принципі, це ти молодець, нічого не скажеш. Да. Вже тоді було ясно, що ти з автівками будеш пов'язаний до кінця життя, напевно. І ще ж я шульга, я ліворукий, і з приводу цього теж існує легенда, що дідусь, котрий такий бульдозерист, працював з технікою все життя, я ще був немовлям, тільки рефлекси хапальні у мене пробуджувались. Отак. Тільки у всіх отак, а у тебе отак, знаєте, кермо. І він мені простяг викрутку. Так. І я цю викрутку вхопив лівою рукою. Цікаво. І от з тих пір понеслося. Капець. Значить, во всьому виноват дідушка бульдозеріст. Нарешті ми вийшли. Ну, він був дуже крутий дід. Понятно. Я жартую. Ну, добре, це так, посміятися. Насправді, давай зараз розпочнемо розмову з такі, да, своєї волонтерської діяльності. Тобто, повторюся, Дмитро вже більше 60 різноманітних тачок для дуже різних родів військ, напевно, для всіх уже родів військ, які тільки існують в Україні, ти щось таке привозиш. Всі силові відомства. Ну, власне кажучи. І от, напевно... Ну, от перше питання, найголовніше, яке виникає, дивись, як тобі здається, це колись припиниться взагалі? Тобто, ну, взагалі, якби по-хорошому, це так же ж не має бути, щоб фактично не держава, а люди забезпечували постійно збройні сили, всі силові структури, машини. То ти бачиш якісь, там, не знаю, поползновення з боку того, щоб тобі не треба було більше цим займатися? Допоки ми не здобудемо повну перемогу над ворогом. Це понятно. Я не бачу альтернативи. Причому з 14-го року. Та ну от мені здається, можна було би, щоб держава почала хоча б там, не знаю, ну хоч один якийсь пікап купувати там, і щоб він був штатний, ні? Купують, але дуже великі різнобій техніки. Угу. І я більше скажу, через брак мікросхем, угу, зараз дуже велика черга у всьому світі на нові автомобілі. Серйозно? Цікаво. І ланцюжок починається саме з України, з Одеси, там, де виробляли газ «Неон», котрий формував під час вирощування мікросхем, ці мікросхеми.
з початком війни виробництво перенесли, все зупинилося, і почався такий мікросхемний голод. Ну це так. Да. А без мікросхем сучасні автівки неможливо побудувати. От вам ланцюг. Так що навіть в цьому Україна там брала участь. Ну добре, давай от про, скажімо так, просто цікаво всякі різні історії почути. Ну, по-перше, я так розумію, що ти волонтерство прийшов просто тому, що ти автодилером був до війни, ну і логічно, що ти просто спочатку війни почав машини не продавати, а возити в Збройні Сили, грубо кажучи. Я правильно розумію? Трошечки з поправкою. З 14-го року займаюся ремонтом так. техніки. У 15-му році я був заступником обласного голови правого сектора з маттехзабезпечення. Угу. Тобто ми і для правого сектора ДУКПС ремонтували дуже багато техніки, і для інших підрозділів, для нашої тероборони, це 17-й, 34-й, 42-й батальйони, угу. котрі тільки формувались в 2014 році, і це просто жах, що вони постаскували тоді на місце дислокації. Це були старі зерновози. Боже. Це були китайські автобуси, жесть. Це були старезні 131-ші військові зіли, котрі розсипалися. І весною, влітку 14-го дали клич, що треба допомога. Всі, угу. хто з гайками зв'язаний, всі, хто вміє крутити гайки, варити, підходить, може знайти запчастини, може знайти, дістати десь кошти, будь ласка, допомагайте. І теж такий комічний випадок, звідки почалося волонтерство. Збирався в батьківській хаті гараж собі будувати і придбав комплект швеллерів для того, щоб ворота можна було зробити. Ну, от. І ці швеллери пішли на бронювання 131-х зілів. Йо-майо. Двох. Це як порожничу. Але ці зіли перший поліг під Донецьким аеропортом, прикривши з собою бронею хлопців, тому що ми його додатково бронювали. А другий ще через 3 роки я чув про нього, що він катається в Мелітополі. Зараз не знаю з останнього його долю, але відео збереглося з того часу, як це все починалося. Просто ну, все було на колінах. І добре, що з кінця 15-го, з початку 16-го року держава вже системно почала включатися в процес розбудови і допомоги армії. Волонтери змогли трошечки... ми всі виснажені були. І ми змогли видихнути. Але... виявилося, 24 лютого 2022 року, виявилося, що це була генеральна репетиція. А от зараз, коли це прийшлося робити те саме, тільки в четверо більших розмірах, просто таке враження. От тупо все те, що ми робили в 14-му, але тепер це треба не масштабувати. Не в четверо, десятки разів. Да. Десятки разів. І от у мене є люди, от, їх я не знаю, де вони зараз, але до 22 року вони завжди казали, нащо ти, я вибачаюсь, перейду на російську мову оригіналу, зачем ти допомагаєш цій армії? Пускай государство допомагає. Я кажу, так війна ж всі справи. Та війна далеко. Шановні, от ті, що мені казали, війна далеко, де ви зараз? Де? Що, далеко війна? Коли прилітає по підстанції прямо біля тебе, так? Да? От я хочу побачити, от подивитись в очі цим людям, котрі мені з 14-го казали такі речі. До речі, думаєш, багато таких людей, які щось ще не, які щось не зрозуміли ще досі, я би так сказав? За твоїм враженням. Я спантеличу тебе насправді. Дуже багато, так? Да? Навіть люди, за котрих би я не подумав, вони були не такі активні. Але я не подумав, тому що, наприклад, україномовна дівчина, знайома, дуже багато спілкувався з нею, вона з б'юті-індустрії, і от мені донесли її слова, я не знаю, в який період сказала вона це, повномасштабного вторгнення, але вона сказала, ой, щось, а може нехай все-таки вже ці русські прийдуть, щоб все це закінчилось? От такі фрази. Це, можливо, а це коли було сказано? Ну от я не знаю точних дат, я думаю, що до Бучі, Ірпіня, поки відкрилися. А, ні, ну тоді, да. Але, ну от така риторика. Офігеть. Весело. І у мене є колега, котрий займається GPS-навігацією для комбайнів, John Deere. І він їздить всією Україною. І от від херсонців, каже, послухай, що мені кажуть херсонці, окуповані на той час.
що прийшли росіяни і сказали, ваш бізнес буде працювати, збирай, сійте, збирайте, все буде зашибісь. І дійсно такі настрої, були у фермерів, що типа, та давайте, яка різниця, під якою владою працювати? Ну, типа, там Україна, Росія, ну от на жаль. Слухай, ну з іншого боку, Херсонщина показала дуже серйозний приклад боротьби з ворогом, тому це така історія, знаєш. Це я вибірково, я ж не кажу, я не всіх беру в рівняння в загальне, я просто те, що я чув. Ні, ну так, я розумію, де такі люди, звичайно, завжди є і будуть, і тут сумнівів жодних нема, що такі є завжди. Ну, окей, все-таки мені здається, те, що ми досі боремось, говорить про те, що все-таки, напевно, нормальних людей більше, ніж таких. Так, я скажу, що нам просто дивом пощастило, що сформувалося ядро таких людей. Тому що в перші дні всі почали допомагати. Так. І навіть не знаючи, як це робити, кому це робити, як координуватися. Я собі в жодному разі не вішаю там зірки на погон, але от нашій спільноті хочу подякувати всім, хто мене знає, з ким співпрацюємо. Нам вдалося в таку колабу збитися. Угу. Спочатку перли все підряд, падали з ніг, о 8-й виїжджали, о 10-й вечора приїжджали, падали і так знову цілий місяць. А потім десь на 4-му тижні зрозуміли, що вже видихаємось. І що треба трошечки розділити ролі, хто чим вміє займатися. Одні взяли на себе харчування, інші – одяг, треті – забезпечення амуніцією, зв'язком і так далі. Потім пішли вже безпілотники. Ну, ясно, що автомобільна тема моя. Ну, тому ти і став возити машини, грубо кажучи, якщо коротко. От 9 років займався, у мене було своє підприємство з переобладнання автівок на газобалонне обладнання. Просто, навіть ну, Бентлі на газ могли перевезти. Все легко, без проблем. Бентлі на газу! До речі, я вам скажу, що рахував я, якби я не допомагав з 14-го року, я б вже їздив на Бентлі. Але на газу. Звісно. Да. Ж, як це? А, це ж як це газовщик без газу? Ну. Ні, ну чувак, ну як так Бентлі на газу? Ну, просто, ну, як, це я не знаю, ну так це неправильно. Просто ми не, світ перевернеться, ну, так не має бути. А я більше скажу, я знаю приклад переведення Audi RS8 на ГБО. І, до речі, хлопці дуже попали, тому що там карбоновий впускний колектор, і часточки під час сверління отворів потрапили в двигун, ну, закінчився двигун у R8. Ні, так і має бути, тому що скупи плати двічі. Якщо ти дебіл, тобто ти купив... Ні, так, компанія, газова компанія купила потім двигун на цей RS8. Просто, ну, якщо ти вже купуєш таку тачку, ну, як би, просто, як би це сказати, насолоджуйся. Ні, ну, чекай, є ж процент збочинців, відсоток збочинців, котрим треба от щось вимити. Тому що і на Ренжі ставлять на нові, на Ренж-Ровери, і на Мерседеси. А нафіга тоді купувати такі дорогі машини, якщо ти починаєш на газ їх переводити? Поясню. Інколи використовується як пальне для додаткового пробігу. А, в цьому сенсі. От таким чином є ще люди. Ну, хіба що. Ладно, вибачте, просто Дмитро ще веде на Кропивницькому, ввів просто автомобільну рубрику, так вибачте, зараз просто поступово ми почнемо про машини спілкуватися. Це, звісно, цікаво, але не всім, як показує практика. Тому давай до волонтерки повернемося. Дуже цікаво, просто, ну, я так розумію, що з кожним місцем возити все складніше, тому що просто Європа порожніє в плані автомобілів і так далі. Ну от розкажи, будь ласка, про от цей процес, як це йшло, як ви там знаходите, як ви там привозите. Я думаю, людям це буде, в принципі, цікаво дізнатися. До якогось періоду автівок було багато, їх ніхто не возив, і чоловіків не випускали за кордон. Тобто, а жінок, водійок не так багато, а ще менше дівчат, котрі їздять на механічній трансмісії. Ну, да. Я хочу окремо подякувати, низький уклін до землі, дівчатам, водійкам, котрі їздять на механіці і возять з Європи автівки для ЗСУ. Це просто шедеврально. Це правда. Ну-ну. А потім, на початку березня, все-таки зробили систему шлях, по якій могли виїздити всі, хто дотичний до гуманітарної допомоги. В тому числі
і хто возить автівки. І я в цю систему, ну, дуже просто було, елементарно, от я приніс пакет документів з переліку, мені скинули в Телеграм перелік, я його зібрав, прийшов, залишив військово-цивільній адміністрації на столі і поїхав. І поки я доїхав до кордону, я вже був в системі. Ну, нема нічого простіше. Ну, просто нема нічого простіше, якщо ти цим займався. Тому тебе знають, і ти розумієш, що ти такий. Що ти не син Андрюши Портного, розумієш, який за 5 штук там купив, що ти гуманітарний срочний вантаж треба завезти, а потім ще свіжий вітер в полі. Тому то таке. І от завезли ми перші автівки, і дівчата були з нами, і хлопці, все класно, все чітко, без проблем. А потім почалися проблеми якого характеру. Хочу в лапках подякувати всім недоброчесним людям, хто скористався шляхом і не повернувся в Україну. Це вам близько 10 тисяч людей, згідно статистики, яку дала ДПСУ, чи хто там, щось типу того. Вам всім привіт і величезний, знову в лапках, дяк за те, що ви через вас ускладнили систему шлях до такої міри, що останній раз, коли я виїздив, мене навіть прикордонники українські прям допитували, покажи, будь ласка, нам декларації переданих автівок. Я кажу, шановні, я вибачаюся, але декларації в військових частинах і підрозділах. Ну, логічно, ти ж не маєш вивозити. Я ж не вожу з собою. Ну, тоді покажи хоч фото автівок. Ні, ну, будь ласка, те, що можна показати, да. Тому що є підрозділи, котрим... Ми возимо таким, що не можна показати, що ми веземо і кому ми веземо. Ну, це справедливо, безумовно. Те, що можна, я показав, питання було зняте, і ми проїхали. От така практика. І зараз займає внесення в шлях, ну, близько 3 діб. Тому що поки зберуться документи, скоординуються, поки військові передадуть листи від підрозділів, поки збереться робоча група військово-цивільної адміністрації, вона збирається... Не кожного дня розгляне, а потім голова комісії поставить підпис і голова військово-цивільної. І потім спеціально навчена людина вносить в програму шлях і нам передають вже розпорядження, за яким ми виїжджаємо. І, до речі, за законом ми так смішки з пішками, але от те, що я зараз розповідаю, це заборонено, тому що навіть консультувати в плані шляху можуть розцінити, як... Типу, що ти... Що я сприяю... Схема виїзду нелегального за кордон. Тому я звертаюсь там, до хто там нас буде дивитися. Це не є консультування, це є прямий ефір засобу масової інформації. На карту скиньте, будь ласка. На мені тільки, так. Слухай, а я просто... Тобто, грубо кажучи, цей процес ускладнюється з кожним місяцем все більше і більше, звичайно. Ну, на жаль. Ні, ну, це об'єктивно. Ми бачимо, згинаю пальці. По-перше, скандали з тим, що... Хтось там за гроші вивозив людей. Скандали. Як саме, от, типу, як типу волонтери, які щось вивозили? Ну, я не знаю, як це. От я чув, тому що то львівське, мені доповідали, що у Львові таке є. Та вон, ти подивись, каже, син Портного, я знову ж таки нагадаю, виїжджав як, типу, голова якоїсь фейкової, там, чи співголова гуманітарної організації через систему шлях. Да? Як гуманітарний, типу, якийсь там вантаж він мав вести, щось таке. По-друге. Є недоброчесні громадяни, котрі, ну це треба бути повними ідіотами, вибачте, щоб продавати автівку, яка везена по листу на ЗСУ. Але такі приклади були. Чи дібіли зовсім? Ну... Вже ж було, у нас було, коли вони там не безмитне була історія, ми ж їх завезли стільки, що... Там не встигли, там же ж 3 місяці тільки була ця історія. Слухай, там же машин завезли просто якийсь... За це теж розкажу дуже цікаві історії. От. І... Через оцих от наших громадян, співгромадян недоброчесних, ми маємо тепер проблеми. Ми маємо затримки в логістиці, відповідно, військові не так швидко отримують автівки. А не забуваємо, що автівку треба ще доставити. Оглянути, зробити технічне обслуговування. Якщо треба, забронювати, камуфлювати і доставити, якщо військові не можуть приїхати. А це буває дуже часто? То треба їхати на передову вести їм автівку. Це все час. Або хоча б ППД, що теж якби по-різному, знаєте? По-різному. Ну, ми бували і в безпосередній зоні, доводиться бувати. Ясно, що ми там намагаємося
більш обережно, але всяке буває. Не буду казати, де ми, що ми, тому що така інформація. Керзниця, ну, тут таке, головне, щоб воно просто доходило до адресатів і так далі. Хотів уточнити, тобто реально є зараз проблема вже з машинами, тобто набагато складніше шукати автомобілі, ті, які реально підходять до засобу. А вигрібли все. Все, от реально, от вообще все. Просто пікапів, ну, в Європі зараз не знайти. Єдине джерело, де ми можемо ще здобути пікапи, це... Британія. Страни Скандинавії і це британські острови, так, Британія. А Іспанія? Далеко. І дуже... там пікапів, поясню, Іспанія, це ж країна, де архітектура старовинна. А, і маленькі там всі, вулички. Ці маленькі вулички, вузенькі, маленькі автівки, вони там на таком, таким не користуються. Не користуються. Франція походу. Теж вже нема. Витягали. Ще є, але дуже, ну, обмежено. Ну, про Східну Європу, Німеччину, там я взагалі навіть не питаю вже, да? Польща забули, Литва забули. Німеччина. Німеччина теж, я думаю, що не багато. Ну, або цінник дуже. Та зараз навіть не в ціннику справа. Вже такі періоди були, що є кошти. А машину не немає машин. Офігеть. Ну, про Балкани ми не кажемо, бо туди Андрій Любка їздить за своєю албанською мафією, я шучу. Ми туди не ліземо, все. Це сфера Андрія Любки. Що не знаєте, хто такий, це український письменник, який теж возить. Машини, але з Балкан, тільки з Балкан. Вимоги найголовніше. Бензин не канає. І бензин, експлуатація бензина заборонена взагалі в ЗСУ. Тому що це вогненебезпечно. Звичайно. Тільки дизель, так. По-друге, так, дизель. По-друге, 90% віддається перевага механічній трансмісії. Ну, да. Є підрозділи, котрі для специфічних завдань просять автоматичну трансмісію, але їх дуже вкрай мало. Всі просять, ну і в плані обслуговування і ремонту придатності, звісно ж теж. Механіка в фаворі. Третє, повний привід. Це теж такий параметр. Не, знову ж, не всім це частинам потрібно, але ну, 80% кажуть, ну, нам треба повнопривідні автівки, тому що нам їздити по багнюці, ну, по ріллі, по поганим дорогам. Ну так, да, логічно. І, коротше, виходячи з цього, все складніше знаходити машини, реально. Так, у нас мої партнери литовські, з котрими я починав свій бізнес з автоімпорту ще в 16-му році. Вони раніше давали, у них спільнота невелика, там, на 50 тисяч осіб. Вони давали об'яви в спільноті, і ми за день знаходили там нормальні пропозиції. Зараз все це вже не працює. А з Америки возити? Далеко, довго? Америка, якщо ти пам'ятаєш, мала такий дизельгейт, дизельний скандал. Да. Після якого 95%, якщо не 98% дизельних автомобілів було виведено з експлуатації в Сполучених Штатах. Да, цікаво, друзі. Тобто я так розумію, що в принципі цілком можливо нас скоро може очікувати автоголод такий для ЗСУ. Тому що, ну, вибачте, машини б'ються, це дійсно розходник. Тим більше, слава Богу, зараз, я так розумію, наші солдати навчилися одній простій штуці, а то раніше ж як було, я це теж знаю. Коли все копали, а машину, та, хай стоїть. Ну, і прилетяє міна, і два осколочка, і машини нема. Ну, як би, і все. І ти потім питаєш, друзі, ні, ми ж завжди раді допомогти, а чого ви її не обкопали? Тю, так якось і не подумали, що не було такого, пане Завражди? Було таке, да? Було. Я можу похвалитися, що передаючи автівки, ми ще й передаємо інструкції зі збереження. От. Так що не можу. Ясно, що є втрати. Ні, це понятно, втрати і будуть, це очевидно. З автівок, але ті підрозділи, що ми тримаємо руки на пульсі, то вони вже їздять. Я з того дозволу хотів на секунду повернутися ще до питання от, тих складнощів, з якими наша, так скажімо, волонтерка зустрічається. Просто, ну, власне, вже було кілька таких дуже голосних випадків, коли пробували закривати відомих волонтерів, були обшуки. Ну, це було, от, я пам'ятаю, в кінці осені, до речі, був такий накат серйозний. Що це було взагалі? От які взагалі стосунки з волонтерським рухом? Тому що, ну, тобто, є там, наприклад, гіганти, мастодонти волонтерського руху, типу там «Повернись живим». Ну, у них одна вже історія, тому що це люди, по суті, вже як держава в державі. Хто їх буде чіпати, це вже очевидно. А коли ми говоримо насправді, але ж, ну, при всій повазі і так далі, є ж дуже багато людей, таких як Діма, які насправді от
такий от крепкий середній рівень, на яких все і тримається, за великому рахунку. І от по ним насправді пролітає дуже часто різноманітні приколи. СБУ, там ТТТ і так далі. От розкажи, будь ласка, з тим, які проблеми були, які накати, хто кого там арештовував, хто там чим підторговував, і от цю всю історію. Значить, якщо переходити до приколів, от. Це прикол, да? Це вже ну, є не зовсім смішні приколи, та-да. Але Служба безпеки України постійно на зв'язку питає, консультується навіть. От, і співпрацюємо, звісно. Був такий випадок, от коли продавали автівки, завезені на ЗСУ. То співробітник обласного управління СБУ в області зателефонував, зустрілися, я йому все пояснив, як відбувається весь процес, поділився, скажімо так, труднощами, які є, поділився тими корупційними схемами, котрі можуть існувати, можливо, от, і те, про що я чув. Так. Цікавий був випадок, коли, пам'ятаєте, було нульове розмитнення? Так, так. От. І ми декілька автівок в цей час також привезли, жіночі автівки для Збройних сил по листу, також ми декілька автівок привезли фізичним особам військовим. Угу. Тому що я зарікся, що до перемоги я займатися для себе бізнесом, тим паче в нульове розмитнення. Ну, да. Хоча міг би собі привезти що завгодно в будь-яких кількостях. От, Але багато хто якраз не парились з цим питанням і завозили. 50-кілометрові черги з перекупів, будь ласка. І коли ми намагалися, в листі написано, що ми маємо позачергово перетинати кордон. Тобто не чекаючи черги. Відповідно, ми так і робимо. І коли були останні дні нульового розмитнення, так. Там вже люди вмирали просто в чергах, реально фізично вмирали. Там зупинило серце у людини, я знаю, там були бійки, кровоприлиття просто було. От. І ми їдемо колоною, намагаємося туди втиснутись. Далекобійники розуміють, пропускають. А ці ні, так? Да? А перекупщики і перекупщиці просто якісь навіжені, неадекватні, я не знаю, під чим вони були, просто почали кидатися, ледве не розірвали витяг з єдиного реєстру, що я голова фонду, кричали, що це підробка, кидалися листами, і ми втиснулися все-таки, без бійки. Дівчата, котрі їхали, водійки з нами, вони просто сиві були. Капець. І вслід нам кричали... Це можна запікати волонтери. Угу. І плювалися нам навздогін. Це, я так розумію, кінець травня був, да? Коли... Ні, це влітку був. А, кінець червня. Кінець... Да, з 1 липня от, ж відмінив. Я просто витіснив ці дати з пам'яті. З 1 липня відмінив. Щоб не пам'ятати цих дат, але це було жахливо. Я подивився на людей, і мені стало соромно і огидно, що от так. Ну добре, давай тоді ще про погане. Я то про хороше всі, давай про погане. Які ще от найбільші проблеми? Наприклад, як до вас ставляться на кордоні? Ну, от, умовно кажучи, ви ж постійно їздите через там одні і ті ж самі, в основному, прикордонні пункти, тому що це просто зручно з точки зору логістики. Ви ж, напевно, дуже часто потрапляєте на одні і ті самі зміни прикордонників, там, митників. Розкажу. За нульову, коли ми привозили автівки, а ще ми привозили найперші. Угу. За нульовим розмитненням на пункт пропуску Ягодин, Волинна. І нехай це прозвучить на всю Україну, угу. І брокериня, котру я давно знаю, тому що займався з Прибалтики ж теж, американці ті машини заходили на Прибалтику, потім автовози їхали сюди, поки в Одесі не навели лад СБУ, коли було корупційне дно, там до 18-го року. Там просто був повний безпреділ. То ми возили через Прибалтику. І брокериня іде до начальника відділу і пояснює, що ці автівки за нульовим розмитненням йдуть для військовослужбовців. А саме там ГУР був,
там були байрактарщики, автівки, тобто, котрі мають бути на українській реєстрації для того, щоб вони не виділялись загальної маси. Тобто ми можемо на передову там і на бляхах їхати, це без проблем. А от що треба було, щоб їх вони були розмитнені. Приходить з блідим виглядом і каже, нам тільки що зібрали нас, зібрали брокерів, зібрали інспекторів. І начальник сказав, з усіх одиничка. Що таке одиничка? Це $100. Хабар. Звичайно, з волонтерських тачок. Ай, господи. І я пішов зразу, це було без 15 хвилин 17 година, пішов в той відділ, в той сектор, і, на жаль, я не на щастя для цього начальника сектора, він встиг втікти з роботи. Ясно, що ми нічого не заплатили, з таким недоскандалом, але прорвалися. От це було дуже неприємно. До речі, нагадаю, друзі, що людина, яку преса і вже навіть напряму купа нардепів, там Ярослав Железняк, який на цьому місці сидів нещодавно, називає прізвище товариша Черкаського, це один з заступників Головної митної служби, який за чутками і є тією людиною, яка курує всі ці схеми, досі знаходиться на лікарняному і не є звільнена з митної служби. А з історія з Митра – це ще з минулої весни, я так розумію. З весни, так. Да. Ну, це так, просто так. Чуть-чуть політичного контексту додамо, щоб ви розуміли, про що мова йде. Ну. І коли я брокерині задав питання, а як так? А вона каже, так, чемоданчики ж носять на Київ. Мені казали, от я тобі скажу, от прям з усіх боків, що схеми на митниці і в податковій не працювали рівно один місяць. Коли на Київ війни. Був наступ. Да. Як тільки більш-менш від Києва відбили, все. Те саме з української поповрової армії. Ну, да. УПА, так зване. Клас. Те саме. Я поясню. Значить, є у нас така контрольно-ревізійна служба. Угу. Зараз вона називається аудит. Так. Там сидять пані, панночки, котрі просто тримаються за своє місце. І їм надали, увага, доступ до державної таємниці тільки лише для того, щоб вони перевіряли військових на наявність торгівлі гуманітаркою. Ага, от так от. І я 3 дні увалив на те, щоб надрукувати 70 сторінок на одну звіту, на одну з частин, за те, що ми привезли до них 5 автівок, одна автівка була знищена унаслідок ракетного удару. І одну автівку було передано за актом на інший підрозділ. Я все пояснював, розжовував. Вони такі далекі від цього всього. Ти собі навіть не уявляєш. Але вони стільки проблем і часу забирають, роблять проблеми і забирають час у військових. Ну, звісно. Від мене там... Ну, таке, да. Приїхав, здав. Так, я здав, навіть по-людськи проконсультував. Але скільки вони потім і дотепер забирають нерви у наших військових. Типу, машина знищена, а покажіть документи. А ви а покажіть машину, акт знищення, да, а чого да. Ви її не поставили на облік, а ставте тепер на облік? Так що ж ставите там залізяка? Шмат заліза. Це отак, друзі, бачите, я такий офтоп маленький. От, це справа не те, щоб я там хочу вбити романтику волонтерської там справи і так далі. Просто ви маєте розуміти, що коли там кажуть волонтер, то насправді 90% часу волонтерського руху зайняте навіть не на пошук якоїсь конкретної штуки, яка має піти там машини чи ще чогось, а от на це. А звітність? От на це, друзі. От для чого ми з Дімою зараз вам це все розказуємо? Комусь може нудно. Ну ви, друзі, маєте розуміти, як це робить в житті. Не тільки на патріотичних плакатах, а от чому, наприклад, всі дуже часто волонтери там роблять свої великі фонди і далі, бо це ж можна з розуму зійти кожен день за цією величезною кількістю паперів розбиратися. Повіситись можна. За кожну машину, ну, да, привезену, я маю перед наступним виїздом здати акти прийому передачі, акти технічного стану автівок, тому що мене просто... Технічного стану автівок? Да, тому що мене просто не випустять. Ну, типа, що я її передав. Так, а технічний стан при чому? Ну, що я передав не рухлять. Ах, вот оно. А що я передав автівку в належному технічному стані. Клас, огонь. Тобто, ти вже по факту, як фактично, як інтендант працюєш в системі ЗСУ, за великим рахунком, тільки не в штаті. А не, ну, це так, і немає інших варіантів. На жаль. Давай про щось веселе. Я просто, знаєш, класно, коли, знаєш, ти повернеш живим, і вони можуть собі дозволити, знаєш, там одну партію 100 нових пікапів замовити напряму виробника і купити їх.
А вони так роблять, розумієш? Ну, так, але це супер. Так, ну, але ж там, ти розумієш, вони не покриють. Отаких дрібних, як я, багато, ну, мільйони. Звісно, да. Ну, як дрібних? У тебе вже більше 60 автівок тільки з 24 лютого. Це пригнано. Відремонтованих сотні. Ну, так це вже не дрібних. Я не можу рахувати навіть. Це у тебе вже такий середній ближче до високого рівня, я би так сказав, на великим рахунком. Ну, маленькі це там, знаєш, ну, 3-5 тачок пригнали. Таких дійсно дуже багато, але більше 60, сорян. Це вже, давай не применшуй свої заслуги. Це теж, ну, ми ж тут не для того, щоб там, ой-ой-ой, ну, не хвалі мене, не хвалі. Ну, блін, камон. Вибач, ще один момент хотів у тебе спитати. Дивись, ставлення до волонтерів з боку європейських податкових чиновників, там, поліцейських і так далі, бо ти дуже багато їздиш там дорогами. От як ставляться до волонтерів? А знову ж таки, скажімо так, якщо подивитися з початку вторгнення і до сьогоднішнього дня, що мінялось, в яких країнах, як це все відбувається? От, дуже цікавий твій досвід. Литовці, їм низький уклін до землі. Тобто нічого не міняється? Сприяють тільки в кращу сторону. Поляки, я розумію, що вони від нас вже втомилися. По-перше. По-друге, є різні поляки, якщо ти пам'ятаєш оці всі скандали підігріти Росією про Бандеру і так далі. Да, звісно. От, там є такий прошарок суспільства, котрий їх поляків називають сепарами. Навіть так. Є такі. Їх небагато, але вони зустрічаються. Є. Я таких, на жаль, от на митниці декілька зустрів. Що вони не сприяють, а взагалі примушують штрафи платити, примушують, ну, прикриваючись порядками, створюють проблеми. Хоча вони знають, що ця машина їде в один бік, вона зараз покине територію Польщі. І все, це... і забудь про шпорту. Да. Но ніт. Крайній раз у нас був прикол, що нас за шипи, шиповану гуму, вона заборонена в Польщі. В Польщі. Тобто по всій Європі можна їздити, а в Польщі зась. Але я ж не можу телепортувати машину з Литви там з Клайпіди, в Україну. Там, я все одно їду через територію Польщі. Через Білорусь же я ж не поїду. Ну, звісно. От. Ні, ну можна, звісно, спробувати. Один раз. Да. І прям скандал влаштував польський прикордонник. Але він бачить, йому, ну, мені довелося відвести його в сторону. Uh-huh. Він почав кричати. Кажу, та ми ж воюємо. Він каже, ти воюєш? Кажу, іди сюди. Покажу. Я показав йому, ну, те, що не можна показувати загалом. І він сразу, він дуже був незадоволений, ну, таким незадоволений, закрив рота і сказав, останній раз. І тепер ми, коли женемо машини, нам доводиться робити ідіотизм, виковирювати оці довбані шипи з шин в Литві, да, щоб територію Польщі їхати без шипів. А коли ми намагалися спитати, а чому заборонені, то ніхто нам не зміг пояснити. Ні, ну то вже на їх рівень, звісно, з іншого. Так, тобто, що шип може вилетіти і пошкодити скло іншої автівки, наприклад. Угу. А те, що камінець вилітає, пошкоджує, ну те саме. Слухай, а от, ну, це понятно, це така, скоріше, бюрократична історія, напевно, я так думаю. А чи були моменти, ну, от, навпаки, якогось сприяння з боку поляків, тобто, коли вони з розумінням ставилися і, навпаки, там, допомагали щось, чи ні? Поляки бачать, особливо молодше покоління, завжди сприяє. Ага, от так. Вони коли бачать, особливо, коли машина на польських номерах. О, я понял. Вони просто в обійми тебе приймають, швиденько все роблять. З молодими простіше спілкуватись. Цікаво. І інгліш, до речі, інгліш рулить. А, оце. Тому що старше покоління не знає англійської мови. І доводиться, я вже й польську вивчив. Ну, логічно. От, але... Пеньонзи слова, так? І коли ти заходиш з англійської, так, до тебе зразу інше відношення. Зразу. А якщо польською ще? Ну, намагаємося. І коли з нами їздять наші ірландські, британські волонтери, вони кажуть, так, сидіть в машині, зараз ми підемо. І вони підходять, все, зразу жодних питань. Громадянин Сполученого Королівства. І, ну, тому що ми ж розуміємо, що так, як ми в Польщі,
на заробітках так купа поляків, у британців, ну, на заробітках. Да, да. Тобто це теж фактор. Ну і там є дійсно дуже якийсь такий теплий зв'язок між Британією і Польщею. Ні, поляки насправді низький уклін Польщі за те, що вони нас терплять настільки. І ми ж розуміємо, що не найкращі, далеко. Не найкращий генофонд виїхав. Різні люди дуже туди виїхали, але є і ті, які за яких, правда, звісно, соромно. Ну, тобто, знаєш, коли ти, це от продовжуючи твою тему, коли ти там, знаєш, мені постійно скидають, приїжджають люди, ну, я не буду казати, з якого регіону дуже часто, але не тільки звідти, повірте, і з Києва, і так далі. Першим ділом, ой, а де тут одна дать мою дівчинку в рускоязичну школу? Думаєш, тупая ти тварь. Ти втекла від от этих носителей русского языка сюди, в Польщу, щоб тут знову шукати русскоязычну школу для своєї дівчинки? Ну ти реально довбана на голову? Чи я не знаю, що тобі ще має? Уже, знаєш, раніше казали, що тобі, щоб град прилетів, ну вже прилетів. І не тільки град, уже і калібр, що ще тільки не прилетіло, атомна бомба. Що ще має статися з тими дебілами, щоб нарешті в їх кончених тупих мізках нарешті щось повернулося? Що це питання не про те, що ой, мене заставляють говорити по-українськи. Да ні, це про питання виживання тебе і твоєї дурної дитини, блін, яку ти робиш дурною, тим, що і в руську школу в Вроцлаві шукаєш, віддать. Вибач. Просто я реально. Мені от опять на днях скидають. І це ж не поодинокі випадки. Не поодинокі. І не тільки в Польщі, а в Чехії. Ой, ладно, не будемо починати. Давай хороше щось. Ну, розказуй, розкажу. Якісь такі веселі більш випадки, бо що в нас там мрачняк? Ми завжди їдемо, от у нас лайфхак такий, так. Наліпки ліпимо, волонтер. Але я зразу попереджаю. Народ, не ліпіть, якщо ви не волонтер, у жодному разі не клейте нічого на автівку. Бо якщо виявиться, що це фейк, ви будете бідні. Причому і в Україні, і там, так? Так. Ясно, що для того, щоб нас було видно, ми ліпимо наліпку волонтер, український прапор, ну і ще там є символи, різні підрозділи, не буду розповідати, це вже... Опять скажуть, що ти інсайд. Продаєш за гроші це, там? Ні, це інсайт, я просто не буду для розповідати, да. Ну наліпка волонтер є і прапор. І найтепліший спогад, це для того, щоб нас на блокпостах було краще видно і щоб нам не плювалися в спини, коли наші співвітчизники, коли ми об'їжджаємо чергу, спереду і ззаду волонтер написано. Тоді питання зникають автоматично. І попроситися можна там влізти і так далі. Ну, вести діалог. Так простіше. Окрім того, що у нас є всі документи, ну, візуально, щоб було видно. То от на одному з блокпостів Черкащини... Так, вже цікаво. Я не уявляю, такий хлопець, такий дивиться, ми їдемо. Світло пору доби, їдемо тільки за автівками, наліпка волонтер, він бачить цю наліпку, і отак от правою рукою два рази б'є в груди і зігує нам. Я обережно завражений, бо виріжуть, скажуть, що у нас, подивіться, нацисти в ефірі зігують. Він з таким задоволеним обличчям зробив, ми просто всі розтанули. Ну от все, тепер точно скажуть, що бачите, вони там всі нацисти. І про подвійні стандарти. От уяви, 50 кіл, темна пора доби, комендантська година, ми женемо автівку в Костянтинівку, Канстаху, женемо автівку, забита для військових, забита запчастинами, гуманітаркою, ми ще поїхали селами, бо треба було кардан завести, нас в блокпості попросили завести кардан, там ще приколи були в самому селі, тому що без світла, і чуємо, танчик їзде десь, повимикали все, там жуті на нас трохи навели. Виїхали ми на роздоріжжя, вправо Донець 50 кілометрів, прямо Канстаха, там здається 30 чи 35, і блокпост. Так. І виходить хлопчина з автоматом. Тільки не зігуй більше, зображення. Ні, він не зігував. Він виходить і таким монотонним голосом. І думаю, ну все, нам капець, приїхали. Так. Дивлю, дуже серйозно просто вираз обличчя у ньому. Так. Куди їдете? Такий-такий підрозділ, Константин. Що ви за те? То-то-то. Ви розумієте, що ви порушуєте режим комендантської години? Такий, ну так, розумію. Такий, та я не проти. Їжджай. Я ж сам напружився, ти так це показав, реально. Ми реально засміялися і каже, дивись, там буде ще МВС пост. Якщо що вони спинять, скажуть, що я пропустив. І ми поїхали, все доїхали. Да, приїхали, але ну, спали під прильоти. Ну, то понятно. Вже... А тепер контраст. Давай. Інша частина країни. Львів. Так. Богоспасенний наш Львів. Їдемо у Львів, до Львова, через Львів, через блокпост центральний найперший.
Для того, щоб ну, до кордону, до... А, це біля супермаркету цього, я зрозумів. Ні, там міст. Це інше. Під міст проїхали і зразу справимося блокпост. Да. Автівка покоцана, ну видно, що волонтерська, з наліпками, все, ми всіма документами, все. І на нас набігає ціла купа людей по формі, різні. Ага. Тобто там і Служба безпеки, і поліція, і тероборона, і починають нас просто, я думав, вони до трусів шпинали. Вони зараз розберуть автівку. Я кажу, та спокійно, ми волонтери, от, будь ласка, посвідчення волонтера, от, будь ласка, всі документи, листи, куди їдете, виїжджали, не виїжджали, закордонні паспорти. І вони всі одночасно щось запитують. Відкрити багажник, показати сумки, я кажу, стоп, шановні, та що ви? І мене дівчина з поліції просто добила. Він так відкриває планшет демонстративно, вбиває мої дані, так каже, з кам'яним обличчям, у вас штраф був у 20-му році. Це коли було оце двіше? Це коли було? Весною. А, це ще рік тому? Да. Чи зараз ти маєш думати? Ні, минулої весни. Да. Зараз уже такого нема, хоч? Я кажу, да, я ж кажу, ваш штраф не зупинився. Ну, мав гріх, не заплатив. Спішав, не заплачений, погашений, просто що він в базі. Не дозупинився перед переїздом залізничним на стоп. Зупинився, але поліція там чатувала в засідці. А, ясно. І вони вирішили, що не так, як треба зупинився. Я не став оспорювати, тому що юрист дорожче, ніж заплатити той штраф. Заплатив і забув. Угу. А вони ні. І з цим переїздом ще зв'язаний один такий жесточайший прикол. Це Антон Сліпченко, котрий теж наш волонтер. Ми з ним їхали, і у нас в одній автівці стуканув двигун. Так. Зламався двигун на Kia Sorento. Він мене взяв на шнурок і віз під Хмельницьким зламався двигун. Ну, таке от одна автівка. Летичів, нібось. Ні, перед до Хмельницького. Бо там це найулюбленіше місце на цій трасі. Там реально тут їдеш і таке враження, що думаєш, я не знаю, тут що танки тільки їздять, чи що, я не можу зрозуміти. Ну ладно. От мене стуканув двигун, 25 км до Хмельницького. Ми доїхали, бо вже темна пора доби, переночували, взяли на шнурочок і поїхали 450 км від Хмеля до Кропивницького. І цей переїзд, штраф, там де штраф у мене був, це 20 км, да, був що 3 роки тому, а це вже минулий, 22-й рік. 450 км на шнурку без освітлення, без печки, без... Добре, що вже було не так холодно, от, без світла, без тормози, треба було тормозити двома ногами, щоб автівка хоч трошки зупинялась. Ну да. Проїхали, залишається там 20 чи 30 км до Кропивницького, цей переїзд вже починає темніти. І я дивлюся, Антоха щось розігнався. Ну, на то сильно. Да. І дивлюсь, щось, я ж сліпий, як кріт, не бачу. Ага. Дивлюсь, там щось блимає. І він перелітає перед цей переїзд. А це виявилося цей переїзд. Йо-моє. І мене тягне за собою. Він перелітає, приземляється, і мене за інерцію, за шнурок перетягає, і я відчуваю, як всі чотири колеса відриваються від землі. Ого. І знаєш, як в фільмі «Таксі» оцей... Да-да-да. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. І добре, що я не смикнув руль, от як їхав. Як летів, точніше. Так і приземлився, і рівно, а потім він мені перезванює, каже... У тебе там все нормально. Та ні, чувак. Трошки в штани зарузився, але все одно. Да, хороша історія, звісно, нічого не скажеш. Такі є. Багато, насправді, дуже багато приколів. Після перемоги треба книгу почати. Щоденник. Да, а зараз працюю над блогом, якщо можна маленький анонс. Так, тільки за. Буде блог називатись «Дичина». В Ютубі поки що, я думаю, ніхто не зарезервував цю назву. Ну, зараз почуєте, зарезервую. Ні, даремно ти сказав назву. Завражний, перший. Дичина завражного тоді вже назви. От, про що там буде? Там буде про все те дике і печерне, що нас відділяє від інтеграції до європейської когорти країн. О-о-о. А там тем, ух! Тут прям ти так замахнувся широко. Це під огірочки, а це під бурячки, а це під капусточку. Да? Бо тут тем багато, справді, дуже багато.
Ні, ну дай Бог, щоб в тебе все вийшло. Трошки більше часу зараз з'явилося, тому що, а, держава, ну, донори включилися. Ну, да. Донори дійсно настільки включилися, що можемо, ну, перепочивати рано, але трошечки збавити темп можна, але не розслаблятись. Ні, ну, такі просто машини треба, щоб хоч нові завезли в Європу, щоб було що возити банально. Сорян, ну, да, давай. Європейці, будь ласка, їздіть охайніше на своїх дизельних автівках, бо нам ще їх на ЗСУ везти. І коли ви коцаєте, то коцайте обережненько, так, щоб нам було дешевше їх викупати, але вони були хороші, їх не треба було на СТО заганяти, там... Ну, так, да. Все, що по галянці, то не рахується, то дрібниці. Так. Отак, от, який правильний запит до Євросоюзу і в світ. Європейці, коцайте дізельочок тільки акуратно, да? Тому що нам ще його на ЗСУ треба забрати. Так, ще один приколяс. Ну, він не веселий, але, ну, була справа. Привезли одного класного підрозділу автівку, класну, закамуфлювали, передали, проїздили вони тиждень, а потім кажуть, Дмитро, диверсія, так що сталося? Та наші провтикали замість дизеля, бензин. Заправили бензин. Ну, ні, ну за таке треба руки відрубати, це правда. От, ну, от все можна викидати. Вже у них є інші автівки, а з цією ми довбаємося вже майже рік. Так там треба двигло міняти, я думаю. Там паливна система, форсунки, насос, все поміняли, щось вони там ще... Ні, ну залити бензин в дізельну тачку, це, ну, я не знаю. Ну, маємо такий веселий-невеселий прикол. Це, знаєш, як коньяк лимоном закусувати, це приблизно так само, друзі, щоб був понятен весь харам від того, що відбулося насправді. Дякую тобі дуже за розмову, удачі тобі в твоїх всіх починаннях, дай Бог, щоб ми скоро відсвяткували і соточку завезених машин. Подякував, думаю, що буде. Ну, куди ж ми дінемось? Дмитро Завражний, громадський активіст, волонтер, журналіст і много хто іще. Дякую тобі дуже, що знайшов час. Побачимось, почуємось. Вам дякую.